Громадяни України віком від 18 років зможуть отримувати 10% від купівлі українських товарів до 3 тисяч гривень на місяць. Для цього потрібно зробити наступні кроки. Перше – це відкрити спеціальну картку. Вона може бути як фізичною, або ви можете відкрити її в застосунку вашого банку. Потім цю картку потрібно буде вибрати в застосунку Дія. Друге – купувати українські товари з позначкою «Зроблено в Україні». Нарахований кешбек ви зможете перевірити на наступний день в застосунку Дія. Третє – отримувати до 20-го числа кожного місяця кешбек на обрану картку за покупки, зроблені в попередньому місяці. Зверніть увагу, що кешбек, нарахований за 2024 рік, ви зможете витратити тільки до 31 січня 2025 року. Гроші можна витрачати тільки безготівково, тобто ви їх не зможете зняти в банкоматі. Куди їх можна витратити? Наприклад, на медичні або комунальні послуги. На них можна буде сходити в кіно, фітнес-клуб або ресторан. Ними можна буде оплатити послуги проїзду в громадському транспорті чи поповнити мобільний зв'язок. Також придбати облігації внутрішньої державної позики, ну або просто задонатити на благодійність.